Чортів свояк, ЧАСТИНА друга. У першій частині ми дізналися про пригоди Петра, який шукав чорта, знайшов його, служив у пеклі і повернувся додому. Петр попрощався з усіма чортами. Господар посадив його собі на спину і знов відніс до лісочка, де вони зустрілися сім років тому. Зіскочив Петр на землю, обтрусив із себе все, що міг, заховав мішечок у кишеню. І попростував до найближчого села. Та тільки но він підійшов до першої хати, як діти кинулися в розтіч і закричали не своїм голосом, не мов би, хто їх різав. Тату, мамо, чорт, чорт. Люди повибігали з хат. Але, забачивши Петра, знову поховалися, хрестячись і зачиняючи двері на замок. Петр звернув до шинку. Шинкар і шинкарка саме стояли на порозі, коли він відчинив ворота. Ой, людоньки, рятуйте свої душі, чорт іде. закричали вони в один голос. І хотіли тікати, але від страху налетіли одне на одне, і обоє гепнулись на землю. Коли знов підвелися, то побачили, що Петр стоїть над ними і посміхається. Дайте мені пива, наказав він і пішов до шинку. Але шинкар. Побоявся йти слідом за ним. Трохи отямившись, він побіг до стайні, де пастух в'язав у в'язанки сіно і тицнув йому в руки дзбан. Віднеси їржику цей дзбан із пивом до світлиці. Там сидить чорний зарослий чоловік, але ти його не бійся. Взяв їржик дзбан і пішов до шинку. Та коли відчинив двері і побачив Петра, дзбан випав йому з рук, і він так грюкнув за собою дверима, аж шибки у вікнах забряжчали. О, дурень! розсердився хазяїн на Їржика. Зараз же вернися, куди я тебе послав, а то відшмагаю, ще й вирахую за розбитий дзбан. Гіржик був бідний сирота і служив у шинкаря за харчі і за три золотих у рік. Тремтячою рукою він знов націдив у дзбан пива і відчинив до світлиці двері. Заходь, заходь, хлопче, покликав його Петр. Я нічого лихого тобі не зроблю. Я такий же чоловік, як і ти. Підбадьорений цими словами, Їржик набрався хоробрості і підійшов до Петра зовсім близько, але в очі йому не дивився. Він весь тремтів, як осиковий листок. Петр почав його розпитувати звідки він, у кого служить і як йому ведеться. Спершу їржик заїкався від страху, розповідаючи про своє гірке життя. Але потім посмілішав і зовсім забув, що перед ним сам чорт. Петр пожалів хлопця, поспівчував його сиріцькій долі і звелів підставити шапку. Їржик послухався. І Петр насипав йому повнісіньку шапку дукатів. Що мені робити з такою купою грошей? розгублено запитав Їржик. Роби з ними, що хочеш, відповів Петр. Я вже знаю, що зроблю з ними. Трохи дам кудрновим і бартошовим пастухам, бо в них немає на зиму ні чобіт, ні теплої одежі, і вони часто плачуть разом зі мною. А решту віднесу панові вчителеві. Коли померла моя мати, він сказав, що взяв би мене до себе і навчив би читати і писати, якби в самого не було стільки дітей. Тепер я віддам йому ці гроші він навчить мене читати і писати, і я залишуся в нього. Як ви гадаєте, пане чорте, цих грошей вистачить? Якщо не вистачить, я дам іще. Їржик застрибав на радощах по кімнаті і, вибігши на двір, почав усім показувати гроші. Коли шинкар із шинкаркою та багато інших людей побачили гроші і почули від Їржика, як лагідно з ними розмовляв сам чорт, а також що в нього нема ні вогненного язика, ні рогів. Вони набралися сміливості і пішли до Петра і собі просити грошей. Ночувати Петр залишився в шинку. Тільки но заснув, чує, хтось схопив його за руку, прокинувся і впізнав чорта свого колишнього хазяїна. Вставай і біжи до комори. Сказав чорт, бо шинкар хоче вбити нещасного сироту через гроші. Петр підхопився і відчинив двері до комори саме в ту мить, коли шинкар збирався увігнати в хлопця ніж. Побачивши перед собою Петра, він закляк і не міг і слова вимовити зі страху. Ах ти, грішнику. Закричав Петр. Приготуйся. Зараз ти підеш зі мною до пекла і будеш варитися там у киплячій олії. Шинкар звалився непритомний на долівку. І Петр поволік його до кімнати. Прийшовши до тями, шинкар упав перед Петром навколішки і почав благати пощади. Петр вислухав його, а тоді й каже Віднині ти маєш поводитися з їржиком, як з рідним сином. Віддай хлопця вчитись і не кривсь його. Якщо ти цього не виконаєш, то попадеш у пекло. Я знаю всі твої думки і миттю опинюся біля тебе, хоч би як далеко ти був. Шенкар пообіцяв виконати все, що від нього вимагав Петр, і слова свого дотримав. З того дня він неопізнанно змінився, став доброю людиною, а для їржика рідним батьком. Невдовзі, чутка про те, що Петр роздає дукати, докотилася до князя. І він звелів парубкові з'явитися до нього. Але Петер іти до князя не забажав. Сказав Хай той сам прийде до нього, якщо хоче. А шинкаря запитав, чи добрий чоловік князь Що тобі про нього сказати? Він був би не такий уже й поганий, якби не дві дочки від першої дружини. Вони бездумно тринькають гроші, і, щоб їм догодити, князь змушений з народу сім шкур дерти, бо сам заліз у великі борги. Друга його дружина теж недавно померла і залишила дочку Ангеліну. Це не дівчина, а справжній ангел. Вона така мила, така добра, що кожен стрибнув би за нею в вогонь. Її люди зичать тільки добра. А старшим двом, щоб їх чортяка вхопив, сказав шинкар і раптом затнувся, бо згадав, що сам чорт стоїть перед ним. Та не бійся, я ж не чорт, я тільки його свояк. Але шинкар подумав, що це майже одне й те саме. Приїхав князь. І завмер від страху, побачивши бридкого Петра. Однак він поговорив із ним, наче з якимось знатним паном, і запросив до себе в замок, а потім почав просити в нього грошей. Петр відповів, що дасть йому стільки грошей, скільки той захоче, але за однієї умови. Князь повинен віддати за нього свою дочку. Князь на мить задумався, а тоді запитав, котру саме дочку він бажає взяти собі за дружину? Першу ліпшу, відповів Петр і пообіцяв, що сам прийде до замку. Князь був хитрий. І ні слова не сказав дочкам про те, як роздобув грошей, а коли вони почали питати, що за чудовисько той чортів свояк, і чи дав йому грошей, відповів Якщо ви хочете зберегти наше князівство і зробити мене щасливим, одна з вас мусить стати його дружиною, інакше грошей нам не бачити. До того ж, не такий він уже й бридкий, а якби ще й обстриг свої патли та нігті і трохи вмився, то був би навіть гарний. Якщо ми не роздобудемо грошей, військо покине мене, а народ збунтується. Дві старші княжни розприндилися, надули губи і пихато відповіли ні, тату, жодна з нас не піде за таке чудовисько. Ми княжі дочки, і не погодимося вийти за нього, навіть якби мала загинути вся твоя країна. Що ж мені робити? Батьку, якщо від цього залежить ваше щастя і щастя всього нашого князівства, то я згодна пожертвувати собою. сказала тихим голосом зблідла Ангеліна. Моя ти люба дитино, мовив князь і, плачучи, поцілував її. А сестри почали з неї глузувати і колючими словами ранити їй серце. От коли б це був сам Люцифер, ти стала б княгинею пекла, але бути його невісткою, пхе, заради цього не варто й бруднитися. Ангеліна квапливо вийшла, щоб не чути такого пащикування сестер. Другого дня вранці прийшов Петр до замку. Побачили його старші сестри і зраділи, що не дали своєї згоди на шлюб із ним. А Ангеліна від страху знепритомніла. Коли її привели до тями, вона була така бліда й холодна, як мармур. Князь відвів її до жениха. Той відразу збагнув, чого дівчина так тремтить і чому вона така бліда. Отож заговорив із нею якнайпривітніше. Я можу повірити, прекрасна княжно, що не подобаюся вам. Але ви не бійтеся мене, згодом я стану гарнішим і берегтиму вас, як око в лобі. Ангеліна з радістю слухала його приємний голос, але коли глянула на нього, їй здалося, що перед нею стоїть сама смерть. Помітивши, як вона вся перемінилася на виду. Петер не став довго затримуватися в замку, дав князеві грошей, скільки той попросив, і, домовившись із ним, що за вісім днів буде весілля, заквапився геть. Із замку він подався просто до ліска і там щосили почав гукати чорта. Той тільки но почув його клич. Миттю з'явився до нього. Що бажаєш, свояче? запитав він Петра. Я бажаю, щоб ти зробив мене таким, яким я був раніше. Що з того, що ти допоміг мені стати женихом князівни, коли вона зі страху не могла на мене і очей звести? Ходімо зі мною, свояче. За хвилину ти будеш писаний красень. Петр зраділо вхопився за чорта, І той відніс його за три дев'ять земель до маленької кринички. «Умийся в цій криничці, і ти станеш ще гарніший, як був раніше, мовив чорт. Петр стрибнув у криничку і виліз звідти гарний, як місяць у повній. Ну, свояче, сказав він, я вдячний тобі за гроші, а ще більше за те, що ти зробив із мене такого красеня. Тепер Ангеліна вже напевне полюбить мене. На радощах він обхопив чорта за шию, і вони обидва полетіли до великого міста. Петр накупив собі там гарної одежі, карет, коней, найняв слух і ніби якийсь принц повернувся до нареченої. Було це саме напередодні весілля. Принцеса снувала по кімнаті, наче тінь, і зі страхом поглядала, чи не їде її жених. Сестри теж висовувалися з вікон, плескали язиками і чекали, коли молодий привезе посаг. Раптом, бачать, суне ціла валка возів. За ними люди плавом пливуть, а попереду прекрасна карета їде, і в ній сидить гарно обраний юнак. Коли карета в'їхала на подвір'я, він вискочив із неї і побіг нагору. Увійшов до світлиці, взяв Ангеліну за руку і попросив пробачення за те, що так довго мучив її і лякав своїм бридким виглядом. Але тепер, я з іще більшою радістю назву тебе своєю, люба моя Ангеліно, бо знаю, яка ти добра, сказав він, цілуючи її. Про те, що Ангеліні гарний юнак теж сподобався, і що тепер вона не відмовила йому поцілунку нічого вже й казати. Про це кожен і сам здогадається. А сестри стояли біля вікна, немов укопані. Раптом хтось обхопив їх ззаду за стан, вони здригнулись, озирнулись і побачили між собою чорта. Не лякайтесь, любі мої наречені. Я не якийсь там волоцюга, а князь самого пекла. Хіба я не казав тобі, Петре, що ти будеш моїм свояком? Бачиш, тепер за одну твою я беру собі двох? Сказав князь пекла і щез разом із двома лихими сестрами. А Петр з Ангеліною зажили у мирі і злагоді. Він був добрим господарем у своєму князівстві, а вона у всьому йому допомагала. Кінець, казочки,